Дивлячись новинах про наші далекобійні ураження росіян, усі забули про реальний фронт. Сьогодні 14 серпня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. На жаль, на цьому тижні гарних новин мало. Поїхали. Зразу скажу, що по прифронтовим містам та на фронті ситуація не покращилась, а навпаки. Тиск ворога більше, що вимагає від нас давати відповідну відсіч. Як починається день у більшості українців? Це я суджу по собі та опитуванню. Зранку заходимо у різні ресурси новин та шукаємо, що ми за ніч уразили в Росії. І це саме перше. Потім ми дивимося, що уразили росіяни в Україні вночі. А потім, можливо, ввечері хтось поцікавиться реальними подіями на фронті. В цьому нічого поганого немає, кожен сам собі вистраює пріоритети в житті. Але дальнобійні баталії дуже сильно віддалили людей від реального фронту, реальної лінії боєзіткнення і скільки кілометрів ворогу залишилось пройти до вашої домівки. Бо якщо цим завлікати, то з роками він дойде і до кордону з Польщею через Дніпро, Умань, Тернопіль та Львів. Деякі не розуміють, що якщо росіяни не будуть мати успіху на фронті, то війна закінчиться швидше. А так смисл їм закінчувати, якщо потрошку, але вони просуваються. І відмінності від нас їм їхні втрати не заважають. Для Путіна росіяни – це витратний матеріал, не більше. А нам потрібно гуртом бити ворога, але не всі це розуміють. У вівторок я відкрив збір на купівлю 2 повноприводних мікроавтобусів для підвозу снарядів та ракет на позицію для реактивної батареї та самохідно-артилерійського дивізіону. На даний момент зібрали трошки більше 50%. То прошу усіх і кожного перед тим, як послухати реальну ситуацію на фронті, зробити донат та давайте закриємо вже цей збір. Усі реквізити є в описі під відео. А я продовжу розповідати не дуже веселі новини цього тижня. По-перше, ворог захопив повністю Маркове і по дорозі дійшов до Федорівки, де зараз ідуть бої. Не знаю, якої бригади цей відрізок відповідальності і чому так стрімко ворог пройшов. Слідуюче село – це Білокузьмінівка. Там ми десь 1,5 роки дислокувались, і якщо вони туди дійдуть, то, по-перше, їм буде легше різати логістику від Олексієво-Дружківки до Дружківки. По-друге, у них будуть висоти для роботи їхніх БПЛА та артилерії по Дружківці та Краматорську. То ситуація не дуже. По Костянтинівці готую матеріал на слідуючу п'ятницю. То, щоб не пропустити унікальну інформацію, підпишіться на канал Мотолайф, поставте лайк та вдарте у дзвіночок. Єдине скажу, що окупант більше просунувся по Іллінівці і нарощує тиск по флангах Олексієво-Дружківці. На відрізку від Степанівки до Попів-Яр завдяки постійної методичній поодинокій інфільтрації росіяни трошки пройшли. Але наша 93-я бригада налагодила їм постійну ротацію у Чернозем.
далі до Софіївки без змін. Лінія фронту не змінилась. Взагалі, даний період війни мені нагадує пінг-понг. Сьогодні ми їх побомбили, завтра вони нас бомблять і так кожного дня. Коли ми у них щось розбомбимо, то ми радіємо, як малі діти, і навіть зловтішаємось. І маємо на це повне право. Навіть коли ми несемо втрати серед цивільних, то вже немає такого співчуття та скорботи. Бо за ці роки ми стали черстві та безчутливі. Бо за ці роки війни, коли, можна сказати, з нами живе смерть, ми сильно змінились, і ні у кого, крім нас, немає такого бажання просто жити, а зараз вижити і боротися заради миру. Напишіть у коментарях, а які у вас психологічні зміни за час війни? То підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте наш збір на автівки, і разом ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.